І до подій на сході України. За добу на Донбасі поранення зазнали четверо наших захисників. Найгарячіше було неподалік Новотошківського, Старогнатівки, Водяного та Богданівки. Російські найманці застосовують заборонене озброєння. Про ситуацію на позиціях українських бійців неподалік окупованої Горлівки. Далі продовжить Тетяна Наконечна. За Терекон вже починається об'їзна дорога Горлівки. Тобто до Горлівки ближче, ніж до Терєцька. Околиці тимчасово окупованої Горлівки найманці регулярно накривають із усього озброєння, яке фігурує у щоденних фронтових зведеннях. Починають працювати автомати, потім переходить на кулемети різних систем, підключаються гранатомети. І вже ближче до 4-5 ранку бій настільки наростає, що переходить це все в важку артилерію. Плюс 38 градусів. У затінку воїнів не бентежить, бо окупантам тоді воювати ліньки. А ось справжня спека на передовій настає увечері і триває аж до світанку. Останнім часом вони підвищили свою активність, оскільки більшість з них повернулася з військового параду, які був нещодавно. Підвищили десь приблизно в 3-4 рази обстріли. Нещодавно бойовики почали засипати морських піхотинців забороненими мінами. 120-ті, 82-ті прилітали, тобто тяжелі. Коли воїни зрозуміли, що залізо летить вже напряму до них, атаку присікли. Як саме, лише віджартовуються. З моменту, коли наш підрозділ тут став, ворог, напевно, через острахи свої якісь збільшив свою добову норму алкогольних та психотропних речовин. Через це одразу необережне поводження зі зброєю, з технікою, з вогнеми. У них чомусь чи не щодня там підриваються бліндажі, техніка горить. Олексій таку забаву має. Відслідковує інтернет-ресурси терористів. Про морських піхотинців там публікують чимало побрехеньок. Із останнього, що після святкування Дня військово-морських сил укропи влаштували масову бійку. Один загиблий із десяток травмованих. Для того, щоб приховати цей факт, ми влаштували перестрілку. От там, ну, звичайно, по мирних бурятських трактористах та шахтарях. От як колись були там фронтові 100 грамів, тут, напевно, не знаю, з півлітра стекломоя якогось. Сергій тим часом виписує бойовикам заспокійливі пігулки. На бій є бронебійні, вони взагалі заспокоюють навіть тих, хто дуже шумить. А що це вас тут написано? Це на грецькій мові. Я з Маріуполя, це «Молон Лабе». Прийди, візьми. Відповідь царя Леоніда перському послу на вимогу здати зброю і землю. Той же посил Сергій адресує загарбникам, бо точно знає, ті наші сюжети відслідковують. Якщо їм щось тут потрібно, хай прийдуть, візьмуть. Якщо зможуть. Тетяна Наконечна, Євген Тур та Олег Цимбалюк. Факти. ICTV.